Російська інтернет-компанія Яндекс повідомила, що її рахунки в Україні заблоковані. Це сталося після того, як 17 травня почало діяти рішення РНБО про персональні економічні санкції. Обмеження стосуються майже 500 юридичних осіб, понад 80 з них пов'язані із галузю IT. Серед них відомі ресурси та сервіси Яндекс, ВКонтакте, Однокласники, Mail.ru та багато інших. Згідно із рішенням РНБО, заблоковані активи компанії, виведення їхнього капіталу за межі України, торгові операції припинено виконання фінансових зобов'язань. Про наслідки санкцій ми поговоримо із Андрієм Вігірінським, експертом з питань економіки. Я вас вітаю. Звучить дуже багато критики щодо рішення РНБО. Ось, наприклад, заблокували діяльність розробника бухгалтерської програми 1С. Аналога немає. Заблокували ті ж антивіруси, Касперський, Доктор Веб. Критики багато. Що конкретно може статися? Що може піти не так? Кожній компанії треба розглядати, от її кожна компанія, яка підпала під санкції, її потрібно розглядати окремо в залежності від того, який вид бізнесу вона здійснює. Якщо ми говоримо про 1С, то вже є спростування про те, що санкції стосуються виключно державних компаній, які використовують програмне забезпечення 1С, тих, враховуючи її порівняно дешевизну, а також зламані копії, які використовують суб'єкти малого і середнього бізнесу, вони не постраждають, оскільки заборони використовувати їм це програмне забезпечення, рішення РНБО, яке введене в дію рішенням указом президента, воно не містить. Тому це от одна складова. Якщо ми говоримо про Яндекс, то знову ж таки тут є дві юридичні особи, які підпали під санкції. Це Яндекс, товариство з обмеженою відповідальністю, яке є російською материнською компанією, і український Яндекс. Так? Ясна річ, що той перелік санкцій, який накладений на ці компанії, він в цілому для неї, як для бізнесу, робить неможливим подальшу господарську діяльність. Саме, тому що ми розуміємо, що сервіс – це завжди не тільки зручність користувача, який начебто отримує цю послугу безкоштовно, так? Це в тому числі рекламні оголошення, інші маркетингові ходи, інші сервіси, на яких заробляються кошти. Тому обмеження, яке стосується проведення операцій, господарських, а також виконання зобов'язань і блокування активів, і в тому числі рахунків, воно підразуміває те, що ні приймати фінансовий ресурс на особистий рахунок юридична особа не зможе, ні відповідно розпоряджатись ним. Тому і санкції стосуються як російської компанії, так і української. Українська дочка, вона в цілому обмежена в будь-яким проведенням будь-якої діяльності та отриманням прибутку, а російською це стосується виключно в тій частині, яка підразуміває виведення частини прибутку по результатам фінансового року. І в цілому, скажімо так, вони, це ті жертви і наслідки, які вони розуміють, що вони так чи інакше могли настати, тому що та материнська компанія, вона є походженням з Російської Федерації. З іншої сторони, є ще така складова санкція, яка передбачає обмеження можливості передачі прав та інших прав інтелектуальної власності на продукти цих компаній. Тобто не вдасться материнській компанії чи компанії Яндекс Україна передати можливість управління активами та акумулювання коштів чи ресурсів іншим новоствореним юридичним особам. Вони обмежені в цьому праві. Зрозуміла річ, що коли вони побачили складову санкцій, то переліку пунктів, які були визначені рішенням, вони зрозуміли, що, я думаю, скоріш за все, що і штат буде звільнений, тому що строк в 3 роки, на які накладені санкції, в цілому будь-яка компанія не буде тримати своїх працівників, вона, як мінімум, не зможе виконати фінансові зобов'язання з виплати заробітної плати, а також податки. Тому для них, цих юридичних компаній, конкретно станом на сьогодні, бізнесу в Україні як такому немає. Зрозуміло, що оці інформаційні повідомлення про те, що користувачі ставлять програмне забезпечення, яке блокує чи шифрує через VPN сигнал походженням з України, вони дозволяють користуватися сервісом. Для споживача в цілому через це програмне забезпечення він може продовжувати використовувати. Наскільки якісно вони будуть обслуговуватись, тому що будь-яке обслуговування – це витрата коштів, хоча б принаймні на програмістів, так, і на сервісні служби підтримки, які за рахунок чого ці компанії будуть обслуговувати свої сервіси на території України, чи той самий Яндекс Таксі, чи той самий Яндекс Пробки, яким користуються в Україні, він значно зручніший. Ось, до речі, компанії-провайдери заявили, що здійснити, реалізувати рішення РНБО буде дуже складно з технічної точки зору і витратно. Як ви думаєте, чи слід очікувати на подорожчання послуг цих провайдерів?
Знаєте, одні оператори говорять про те, що це не варто, не коштує нічого. Інші оператори говорять про те, що це є затратний механізм, затратний процес. Але у нас є законодавство України, яке зобов'язує виконувати рішення, укази президента, іншу законодавчу базу. Якщо для цього цим компаніям потрібний буде додатковий фінансовий ресурс, і вони зможуть його обґрунтувати, і в подальшому вони можуть утримати конкуренцію з іншими провайдерами, тому що питання ж, на сьогодні у нас немає монополіста в інформаційних послугах чи в сфері надання доступу до інтернету. Тому ви, як споживач, можете обирати між 5-6 провайдерами, які є в межах підключення вашого там житлового будинку. І якщо один із цих провайдерів говорить про те, що мені це стало дорожче коштувати, тому що я заблокував, а інші зберігають свою ціну на тому ж рівні, ви просто припините відносини споживача з тим, хто буде підвищувати цю ціну, і повернетесь до того, хто збереже її. Тому тут питання не в витратах, питання в тому, чи хочуть зберегти свою абонентську базу ці провайдери. Якщо вони її хочуть зберегти, то вони в цілому, я думаю, витрати, якщо вони будуть їх нести, вони розподілять їх на більш довгостроковий період, і в цілому це на споживачі не відобразиться. Не повинно відобразитись, принаймні так. Ось компанія Яндекс, окрім того, що рахунки заблоковані, також заявила, що постраждають 11 мільйонів користувачів, які за допомогою їхніх сервісів ведуть бізнес. Про що йдеться? Це просто пошта або що? От це доволі цікаве питання. З однієї сторони, можна говорити про ведення бізнесу, це як суб'єкти підприємницької діяльності, таксисти, які використовують цю службу, вони ж начебто працівники бізнесу. З іншої сторони, можна говорити про сервіс почтового доступу, де юридичні особи мають офіційні там почтові скриньки саме і використовують саме цей сервіс. Але ми живемо в тому суспільстві, коли це є можливість вибору і завжди є можливість вийти із ситуації. І наявність поштової скриньки чи наявність абонентського якогось ящику на тій чи іншій компанії не означає, що це є безальтернативний момент. Я чув і версію про те, що постраждають авіакомпанії внаслідок того, що коли ви купуєте квиток через електронні засоби платежу, вам прив'язується до емейла все інформування про хід, підготовку польоту, перенесення там і так далі, тому подібне. І що начебто від цього постраждають українці, які от раніше мали там в основному почтові ящики на сервісах Mail.ru і Яндекс.ру. Ну, це не складно в профілі, якщо ти особисто купував через інтернет авіаквиток, не складно в профілі змінити електронну адресу і повідомити про це цю компанію. Це нормальна практика, просто для цього потрібно буде підготувати додатковий лист. Якщо б Яндекс роз'яснив додатково, що мається на увазі під суб'єктним бізнесом, можливо, мається на увазі електронна звітність, яка здається, чи прив'язка емейлів до електронних ключів. Ну, це все моменти, які, так, вони трошки ускладнять життя, але це не критичні моменти, які не можна подолати просто звичайно тою ж перепискою чи офіційним повідомленням про зміну електронної адреси. Рішення РНБО також розкритикували міжнародні правозахисні організації і Human Rights Watch, і Freedom House, і Міжнародна федерація журналістів. Це якось може вплинути на реалізацію цього рішення? Ні. Рішення прийнято, воно введено в дію, і підстав для його скасування немає, ніхто переглядати його не буде. Чому світ взагалі так відреагував? Світ відреагував в одному векторі, що начебто, враховуючи те, що це соціальні групи, да, якщо ми говоримо ВКонтакті, і там однокласники, так, на яких люди висловлюють свою точку зору. І начебто блокування можливості висловлювати свою точку зору на цих ресурсах є обмеженням свободи слова в межах території України. З іншої сторони, так розглядати це питання не можна. Перше, знову ж таки, виходячи з того, що люди, які користувалися, використовуючи інше програмне забезпечення, зможуть продовжувати користуватися цим сервісом і висловлювати свою точку зору. Є альтернативи соціальних мереж, і плюс у нас немає відповідальності станом на сьогодні, встановлені санкції відносно фізичних осіб за користуванням з використанням там VPN-сервісів, продовження користування однокласниками чи ВКонтакті. Якщо б мова йшла про те, що фізичним особам, це санкція, яка би стосувалася там в цілому всіх користувачів і фізичних осіб в межах України, як заборона використання цих ресурсів, то тоді можна б говорити було про обмеження свободи слова в країні. Але є інші, Facebook той самий, який абсолютно не містить цензури і де
висловлювання часто доволі більш гучно звучать, ніж в інших соціальних мережах. А можна подивитись на іншу ситуацію. Всі нам говорять про те, що в Україні потрібно боротися з піратством, так? А сервіс ВКонтакті, він, ну, скажімо так, на міжнародному рівні визнаний одним з тих, які найбільше сприяє піратству і незаконному використанню контенту аудіовізуального. І начебто припинення його функціонування, воно йде на користь Україні в боротьбі з піратством. Да? Можна ж і так дивитись на ці речі. Про це чомусь не говорять. Ну, я схильний думати про те, що якщо б у нас не було, скажімо так, військового конфлікту в зоні АТО, і це рішення приймалося просто виходячи, знаєте, ну, чогось ефемерного, просто тому, що ми вважаємо, що ВКонтакті там, чи Однокласники, чи Фейсбук є слідом капіталізму, як це, допустимо, є в Китаї, да? Тому ми обмежуємо його роботу, то тоді можна було б говорити про обмеження свободи слова. Але на сьогодні ці санкції, це питання, воно ж вводиться рішенням Ради, ну, указом президента, але це рішення Ради нацбезпеки і оборони. Значить, це питання, яке це стоїть питання безпеки. В ключі безпеки. І не можна його розглядати так. Тим паче, вони не мають постійний характер. При припиненні, ну, і це є доволі важливим фактором, так, при припиненні військової агресії, яка має місце, діяльність цих компаній буде поновлена в Україні. І, розумієте, не зрозуміло, чому така критика, не зрозуміло до кінця мотиви. Чому ми 3 роки чекали, а от сьогодні ми вирішили припинити їх діяльність? Яка мотивація Служби безпеки України, коли вони говорять про те, що через Яндекс.Карти відслідковують трафік руху і через Яндекс.Карти можна планувати вторгнення в Україну? Чи яким 3 роки не впливала соціальна думка в цих двох соціальних мережах на життя в Україні, а от на 3-му році вона почала впливати? От цього пояснення не вистачає. Не вистачає предметності, яким чином ви виявляєте групи, хто притягнутий до відповідальності. Чи встановили ви, скажімо так, центр, інформаційний центр в межах України, який діє, чи в межах Російської Федерації, який поширює неправдиві там чи хибні інформаційні повідомлення, які впливають на суспільну думку? Якщо б була така інформація, то суспільство стало б більш зрозумілим мотиви такого вчинку. А так, знаєте, сніг на голову. Сьогодні ми вирішили і припинили діяльність. Так не можна імплементувати норму права. Тим паче це стосується суспільних відносин, яких вже приймають участь люди. Їх треба готувати до змін, так? Ну, і роз'яснювати. Ну, цього всього не відбулося, відбулося просто факт. І маємо, що маємо. І маємо те, що маємо. Дякую за цікаву розмову. Про санкції проти російських інтернет-ресурсів ми говорили з Андрієм Вігірінським, експертом з питань економіки.